Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. Двоє поранених бійців та 37 обстрілів. На сході України російсько-окупаційні війська продовжують вести вогонь на всіх напрямках, провокуючи українську сторону. Обстріли ведуться зі зброї різних калібрів. Так, наприклад, Новозванівку накрили вогнем з ракетних комплексів. З мінометів окупанти обстріляли Талаківку. З гранатометів та стрілецької зброї Славне, Павлопіль, Гнутове, Талаківку, Новотроїцьке, Широкине, Водяне. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер, по Широкиному – БМП противника. На Луганському напрямку з мінометів калібру 120 мм російсько-окупаційні війська обстрілювали Новоолександрівку та Троїцьке. З 82-мм мінометів – Новозванівку, з гранатометів та стрілецької зброї – Станицю, Луганську та Новозванівку. По Новозванівці також вели вогонь протитанкові ракетні комплекси. На Донецькому напрямку з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли наші позиції в районі Зайцево та Авдіївки. Загалом зафіксовано 37 обстрілів, двоє наших військових поранено. Не всім в житті дається другий шанс для виправлення своїх помилок. У громадянина Луганської області, який в 2014-му добровільно вступив до лав незаконних збройних формувань, таку можливість дали – після того, як він сам зрозумів свою помилку. Програма Служби безпеки України «На тебе чекають вдома» розрахована на громадян, які необачно зробили свій вибір на користь так званих ЛДНР – незаконних республік. Перебуваючи у лавах терористів, мешканець міста Лисичанська облаштовував укріплення, займався господарською діяльністю, чергував на блокпостах. Мені давали сигарети, там тушенку, хліб. И в мои обязанности входила проверка документов и транспорта въезжающего и выезжающего из города. Побачивши мародерство, безлад та беззаконня, що коїли прихильники Новоросії, він розчарувався і залишив своїх подільників. Та, побоюючись кримінальної відповідальності, тривалий час не міг повернутися додому. Дізнавшись з мережі інтернет про програму Служби безпеки України, добровільно звернувся до правоохоронних органів. Обращаюсь к тем, кто сейчас воюет в ЛНР, ДНР, у кого руки не в крови, кто не совершал тяжких преступлений. Сложите оружие и возвращайтесь домой, к нормальной жизни. Вас ждут семьи. Наразі, визнавши свою помилку, луганчанин знаходиться вдома з родиною та допомагає слідству. Якщо у ході досудового розслідування буде встановлено, що колишній учасник незаконних збройних формувань не вчиняв тяжких злочинів, то його буде звільнено від кримінальної відповідальності. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. 20 січня в Києві відбудеться прем'єра фільму «Воїни духу». В ньому очима самих кіборгів розкривається трагедія героїчної оборони Донецького аеропорту. Для стрічки записали понад 70 інтерв'ю з захисниками. Подробиці у сюжеті наших колег з військового телебачення. З січня 2017-го у кінотеатрах країни стартує прем'єра фільму про героїчних захисників Донецького аеропорту. Фільм «Воїни духу. Історія про останні 5 днів оборони ДАБ легендарними кіборгами». Автори стрічки Анна Мартиненко та Тетяна Кулаковська розпочали зйомки ще з вересня 2014-го. Доля звела нас із, ми познайомилися спочатку з добровольцями зведеного загону повітряних сил Збройних сил України. Ми поїхали у Вінницю, познайомилися тоді ще із заступником командувача повітряних сил Грунтковським Олегом Леонідовичем. Зараз, як вам відомо, він уже генерал-майор. І домовилися про те, що ви хочете знімати про наших бійців на нулі. Ми сказали так. Він каже, так у нас же так і є. Це ж наш зведений загін. Причому «Зеніт», да, система оборони Донецького аеропорту. І ми почали знімати. Ми знімали по військових частинах. Хлопці їхали до нас, ми їхали до хлопців. Для фільму записали більше 70 інтерв'ю з нашими захисниками. Хронометраж стрічки – 48 хвилин. В ній очима самих кіборгів розкривається трагедія героїчної оборони Донецького аеропорту. Проте ані кадрів насилля, ані жорстокості фільм не містить. Один із головних героїв, кіборг Анатолій Свирит, впевнений, що історії героїв нашого часу повинні бачити і знати усі українці, а також пам'ятати про сім'ї тих, кого з нами вже немає через цю жорстоку війну. Нам не треба доволі часто це показувати, тому що нам це все вже на все життя. Да? З цими родинами, з цими дітьми ми будемо до останніх наших днів.
Але все ж, під час війни це забувати не треба, друзі. Не за те їхні батьки загинули, щоб їх так швидко забули. І гідність українця – це дуже почесно і поважно. І загинути за Україну – це дуже почесно. Тому це треба цінувати і бути українцем. Прем'єра фільму «Воїни духу» та вихід у прокат відбудеться 19 січня в муніципальних кінотеатрах України. Ця подія приурочена до річниці легендарної оборони Донецького аеропорту. Мар'яна Маркевич, Вадим Стасюк, Військове телебачення. Ціни по-новому. Жителі Миколаївського району готові перекрити трасу державного значення. Причина – тарифи на проїзд з кількох сіл до обласного центру. Сторони конфлікту зійшлись у районі сесійній залі, аби розібратися у ситуації. Через погрози людей перекрити трасу районна адміністрація в надії вирішити ситуацію мирним шляхом зібрала всі сторони конфлікту на очну ставку. Розпочали і скарги громадян. Загалом людей турбувало кілька запитань до представників управління інфраструктури, керманичів району та перевізника. Місця зупинки громадського транспорту, що були затверджені ще кілька років тому, та наявність квитків. От скажіть, будь ласка, ви виїжджали на зупинки? Ви спілкувалися з людьми? Чи потрібні ці зупинки? Де вони потрібні? От розумієте, ви затвердили, вам надали, ви затвердили. Кінцевий споживач. Так, ми кінцевий споживач. Ми хочемо, щоб як нам вигідно. Білети повинні бути вже до законодавства, білети впишіть. Якщо не буде цих білетів з радсада, кожному, щоб не то, що я просила білет, водитель знав і давав білет. Даєш гроші, ось тобі білет, там моя страховка і моєї дитини. Та головним залишалося запитання щодо постійних стрибків цін. Загалом за останній рік проїзд підвищився на 5 гривень. Голова райдерш-адміністрації висловила власну думку щодо ціни на проїзд. Ціна, я не можу сказати, що вона нас задовільняє, як мешканців району, як людей, які не отримують такі статки, не мають такі статки, які б дозволяло собі так. Такі ціни за проїзд платити. Будучи економістом з багаторічним досвідом, Алла Воробйова вважає їх виправданими. З цим погодився і керівник товариства перевізника «Оріон Авто». Валерій Буркун розповідає, що попри відміну державної компенсації, підприємство продовжує перевозити пільгові категорії населення у збиток собі. Також керівник нарікав на різке підвищення ціни на дизпальне. Якщо ми купували ціну, ставили на дизельное топливо на опте 17.40, и за буквально две недели цена превысила 20.50, а сегодня она уже 21.50, то только одна из статей себестоимости увеличилась порядка 15-20%. Підвищення ціни на пальне зрозуміло всім, та людей дивує нестабільність вартості квитка. Селяни розповідають, ситуація з коливанням у вартості проїзду вже стала майже нормою для перевізника. Особливо яскраво це було видно 4 січня. Зранку був 17,80, потім був 14,85, потім був 17, потім був 15. Скажіть, чим хто взагалі регулює, контролює все інше? Звідки це береться? Ось таке питання. Розумієте, їде людина на роботу, вона бере там скільки там гривень карман, вона бере 30, і вона приходить, навіть такий сюрприз, знаєте, та щось таким підскаком. Як це так? Я запитала водителя, скажіть, будь ласка, хто вам дав право повишати за один день 4 рази ціну? Він в телефонному режимі був, говорив такого, від руководства, хто вам сказав? Як подзвонили, так я повишав. Так, я кажу, може батько подзвонив, брат, сват. Чиновник профільного відомства пояснює це просто. Поки управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації мало такий важіль впливу, як регулювання тарифу, вони впливали на ситуацію. Та нині – зась. До 15 року ми до цього піднімали тариф, аж два роки там розраховували, два роки цей. І ми скажімо, не то, що там стримували, так виходить, що регулювали тариф.
Зараз ми не регулюємо. І ще більше того, зараз навіть інспекції по ценам, яка має це робити, немає. Учасники конфлікту тривалий час не могли дійти згоди, тож голова Миколаївської райдержадміністрації Алла Воробйова запропонувала людям викласти всі свої претензії у листах та надіслати їх їй та перевізнику «Оріон Авто» до 20 січня, після чого вони разом розглянуть всі матеріали та будуть спільно з перевізником шукати компроміс. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Концепція нової української школи починається з сьогоднішніх студентів, які незабаром стануть біля дошки та навчатимуть школярів. Питання реформ загальноосвітньої школи обговорили сьогодні на круглому столі в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. На реформування в середній освіті вже давно чекають і вчителі, і учні, і батьки. До обговорення концепції долучились студенти філологічного факультету, які на практиці вже спробували себе в якості вчителів-мовників. Ми спробуємо обговорити ті питання, що пов'язані із реформуванням організації мовно-літературної освіти в Україні, в нашому регіоні. Спробуємо поговорити про те, яких змін ми чекаємо у зв'язку з цією реформою у змісті шкільних програм, державних стандартів, якого оновлення потребує методика проведення уроків української мови і літератури, якої підготовки потребують вчителі. Підхід до нової української школи базується на принципово інших засадах. Ми в даному випадку вже повинні розглядати під кутом зору формування певних компетенцій. Які ці компетенції, як їх реалізовувати через викладання мови, через викладання літератури, яким чином відбувається формування фактично нового випускника нової школи. Студенти 4-5 курсів філологічного факультету мали змогу поділитись своїми спостереженнями та висновками від проходження виробничої практики в школах. Адже навчаючись в університеті, ще є час підготуватись до викладання за концепцією нової школи. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Велике завершальне свято новорічно-різдвяного циклу «Хрещення Господнє» у народі Водохреща відзначається православними християнами 19 грудня. Цього дня у храмах лунають святкові служби, а далі йдуть до освячених ополонок. Наша знімальна група побувала в одному з миколаївських соборів. За кілька годин до початку освячення води на церковному подвір'ї вже збираються люди. Крани у ємності з водою перевіряють, черга поступово збільшується. До свята готуємося зарані. Купаємося, ну, правда, не в ополонці вдома. Ну. І вечеря вчора була, вся сім'я збиралася. Ми вдома трошки посвятимо всіх рідних, близьких. У мене мама в селі живе, їздю до неї, трошки привезу її. Так, квіти деякі вкропимо. У кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері людно, ще триває служба. Тим часом людей на вулиці більше. Розкладають на землі пляшки з власною домашньою водою, запашні осінні квіти та налаштовуються чекати далі. Приходимо в церкву, святимо воду, потім дітям роздаємо, які не ходять, поки возраст не підійшов ще. Використовують освячену цього дня воду традиційно для енергетичного очищення. Ну, жена ходить там вдома, значить, кропить там, п'є. Коли плохо чувствуюся, я п'ю, і легше становиться. Очікувані зцілення тілесного та духовного не забувають і про Україну. Городянам бажаю дуже миру, саме перше, здоров'я, щастя і миру, аби закінчилась війна, щоб було все добре. Анна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це наразі всі новини. Зустрінемось о 19:00.